30 вересня вшановують пам'ять мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії. У цей день свої іменини відзначають усі дівчата та жінки з такими іменами. Їх прийнято вітати з Днем Янгола і дарувати подарунки та різні солодощі. За народними прикметами, після цього свята починаються перші заморозки. Грім 30 вересня означає, що осінь триватиме довго і буде теплою. Дощ – до ранньої весни. А я вітаю вас, шановні глядачі, з останнім днем вересня. Попереду на нас чекає ще два осінніх місяці. І якою ж погодою проститься з нами вересень, дізнаємось далі у випуску. У четвер, 30 вересня, на території України завдяки антициклону опади припиняться, але приємна вогкість з ранковими туманами залишиться. Середня денна температура по країні, як і напередодні, становитиме 14 градусів з позначкою плюс. Вітер значно посилиться та деінде розійдеться до сильного і, можливо, штормового. Далі детально розглянемо погодні умови по регіонах. В центрі країни вночі стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 6 градусів. Вдень воно підвищиться лише до 13 тепла. У Полтаві вранішнє сонце, у обід сховають хмари. У Кропивницькому та Черкасах увесь день отримається ясна сонячна погода. На півдні мінімальна температура повітря становитиме 9 градусів тепла опівночі, а максимальна складе плюс 15 градусів у обідню пору. В Херсоні та Одесі погожий день прийде на зміну малохмарному ранку, і ясна погода протримується до кінця дня. У Сімферополі похмуро. Щорічно 30 вересня відзначається Міжнародний день перекладача. Ця професія, мабуть, одна з найважливіших в світі. Робота перекладача може вплинути на відносини між різними країнами і навіть змінити хід історії. Саме вони дозволяють людям з різних країн та континентів знайти спільну мову. Вітаю усіх представників цієї професії зі святом та бажаю їм легкості у такій непростій роботі. А ми продовжимо перекладати синоптичні позначки з нашої метеомапи. У Західній Україні температура повітря в нічний час складе плюс 7 градусів, а в денну годину усього 16 з позначкою плюс. В Рівному, Львові та Івано-Франківську хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода. На півночі на термометрах можна побачити плюс 3, плюс 8 градусів вночі, а у другій половині дня плюс 13, плюс 14. У Житомирі, Сумах та Чернігові погодні умови майже такі самі, як і на заході. Мінлива хмарність та легкий північно-східний вітерець. На сході країни буде багато сонця, красивих осінніх хмар, ранкових туманів із небезпечною видимістю для водіїв. Середньодена температура по регіону складе 13 градусів вище нуля. В Україні 30 вересня відзначається День усиновлення. Свято акцентує увагу населення на важливості виховання дітей у сім'ях. Крім вшанування прийомних батьків, цього дня нагадують про тих малюків, які все ще не мають батьківської опіки. Зараз приблизно 100 тисяч дітей знаходяться в інтернатних закладах в Україні та очікують на сім'ї. Вітаємо діточок, що знайшли родини, і бажаємо, щоб в кожної дівчинки та хлопчика обов'язково були люблячі батьки. Та повертаємося до прогнозів. На Луганщині опівночі термометри покажуть 4-5 градусів вище нуля, а опівдні температура становитиме плюс 12, плюс 13. У Луганську протягом дня буде триматися похмура погода. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері в Алчевську та Северодонецьку небосхил спохмурніє, до вночі вже не очиститься. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться в межах 3-7 градусів тепла. Вдень синоптики обіцяють до плюс 14. У Слов'янську зранку до вечора небо залишатиметься сірим. У Донецьку та Маріуполі на світанку сонячно, а після обіду небосхил вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. На Дніпропетровщині вночі плюс 5, плюс 8 градусів, а після обіду стовпчики термометрів підвищаться лише до плюс 14. У Павлограді, Дніпрі та Кривому Розі чудова сонячна погода. Можливі поодинокі хмари. Вітер рвучкий, східний 5-8 метрів на секунду. Атмосферний тиск вищої норми 758 міліметрів ртутного стовпчика. І нарешті дізнаємось про погоду у столиці України. У Києві протягом доби температура коливатиметься від плюс 6 градусів у нічний час до 13 з позначкою плюс у денний. Погода у столиці не стане виключенням у порівнянні з іншими регіонами. Тут також майже увесь час сонячно і сухо. Це була вся інформація про погоду на четвер, 30 вересня. Я прощаюсь з вами. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою, незалежно від погоди за вікном. Незабаром побачимось. До зустрічі.